Через карантинні обмеження у храмі могли одночасно перебувати лише 10 осіб. Тому у дійстві взяли участь представники двох конфесій та пластуни із Запоріжжя і Мелітополя. Наша станиця Мелітопольська заснована 2017 року, і з цього року ми приїжджаємо традиційно на Січ, щоб перейняти цей вогонь від запорізьких пластунів. Цей віфлеємський вогонь, він потрапляє до нас з Відня в Україну, і так ланцюжком, місто за містом, пластуни один одному передають його, таку гарну, добру традицію. Цей вогонь символізує мир, любов і добро, який ми передаємо своїм дітям та передаємо в лікарні, сиротинцям та на нашій передові, нашим військам, які захищають. Ця організація, да, пластунів, вони привезли на Січ вогонь миру. Чому на Січ? Тому що, на мою думку, храм на Січі – це самий центральний храм в всій Україні. Вогонь об'єднує. Да, і тому ми, і православні, також і католики, маємо об'єднатися і отримувати цю радість. Той час, коли людство постійно має якісь переживання, а в теперішній час ми так переживаємо десь за тим, ту пандемію чи за якісь інші виклики часу, то є той символ Христа, того тепла і тої любові, і того світла, яке він несе. Зараз він такий маленький. Це для того, щоб ми його готові були прийняти? Як я прагну, каже Христос, щоб розгорівся той вогонь любові. І тому він та маленька іскорка, але вона розростеться. Головне, щоб ми дійсно мали бажання той вогонь пникати, ну, дати йому можливість розгорітися в нашій душі. Нагадаємо, різдвяний вогонь, що символізує мир, любов і єднання, з 1999 року передають від міста до міста, від громади до громади українські скаути – пластуни. З 2016-го місцем передачі Віфлеємського вогню миру для запоріжців став храм на Хортиці. Ольга Вакало, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.